Студія Андрій Паньків. Вітаю вас. 31-ші міжнародні змагання з пожежно-прикладного спорту пам'яті пожежних героїв Чорнобиля завершилися сьогодні. Про підсумки змагань в сюжеті Діани Коржук. Переможцем 31-ших міжнародних змагань з пожежно-прикладного спорту пам'яті пожежних героїв Чорнобиля стала збірна команда Республіки Білорусь. Друге місце здобула збірна команда України, третє – команда міста Київ. Безумовно, ми раді побіді. Безумовно, ми раді, що перемогли. Ну а як ми це зробили? Це великою працею завдяки тренерському штабу, який працював з нами упродовж всього тренувального збору. Ми показали свій результат. Як тренувались, того й досягли. На змаганнях встановили нові рекорди. На цих змаганнях показані дуже високі результати. На цих змаганнях показали високі результати. Достатньо сказати, що встановлено два рекорди наших змагань. У бойовому розгортанні – збірна команда Білорусі. У пожежній естафеті – збірна команда України. Також встановлений рекорд з бойового розгортання – збірна команда Волинської області. Діана Коржук, ЮА «Карпати». Велосипедист, якого вночі збив автомобіль у мікрорайоні Пасічна, від отриманих травм помер в лікарні. Про це інформує управління патрульної поліції в області. За словами старшого інспектора зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Олександри Бабецької, автомобіль, причетний до ДТП, був знайденим на вулиці Тролейбусній в Івано-Франківському. Наразі повідомили про те, що велосипедист помер від отриманих травм. Автомобіль, який здійснив наїзд на велосипедиста, знайдено. Він покинутий в дворах в районі мікрорайоні Пасічна. Водія далі розшукують, приблизно встановлено під'їзд, де він проживає, але особи не знайдено поки що. В Івано-Франківську продовжується книжковий фестиваль «Слово». Він триватиме 3 дні. На нього завітали близько 17 видавництв із 7 областей України. Сьогодні біля скверу Руської Трійці половина видавців із Львова, Києва, Тернополя, Харкова та Чернівців представили свої книги. Література різного жанру для всіх вікових категорій. Для найменших відвідувачів фестивалю видавці привезли головоломки та комікси. Ми раді дуже бути присутні на цьому фестивалі. Дякуємо за запрошення. Наша мета одна, єдина – представити наші книги, донести їх до дітей, до читачів, до дорослих, до самих маленьких, щоб читали залюбки, цікавилися новинками. Фестиваль проводиться вперше. Ми взагалі ще не чули, вирішили спробувати. Ну, все ж таки варто показати, представити себе завжди людям так. А поки що, ну, знаєте, як перші ці, щось є якісь мінуси, є якісь плюси. От люди підходять, навіть не знають, бо було дуже мало реклами, наприклад, про цей. Вперше питаються, а доколи, а скільки, що це взагалі таке відбувається. І, ну, пояснюємо, як можемо, що самі ще навіть не знали про це. Так, ну, в принципі, те, що поки що мало місця. Виставки графічного дизайну презентували в Івано-Франківську. Роботи представили у центрі промприлад «Реновація» у рамках міжнародної дизайн-конференції «Design Village». Детальніше про виставки співорганізатор Ліза Кейль. Ми вже 3 роки, як збираємо велику міжнародну конференцію з дизайну Івано-Франківську. Цього року вона триватиме аж 4 дні. І, власне, виставки, які ви бачите тут, це частина публічної програми цієї конференції. Ми задумувалися, як франківське об'єднання дизайнерів. В 2015 році ми зробили першу таку подію, але одразу ж зрозуміли, що коло в Івано-Франківську дизайнерське, воно дуже вузьке. І є запит взагалі на Україну об'єднувати дизайнерів. Ремонт вулиць Лесі Українки та площі Міцкевича триває вже 9 місяців. Мешканці міста висловлюють своє здивування у мережі Facebook. У департаменті комунального господарства пояснили причини. Їх дізнавалася наша кореспондентка Христина Дичаковська. Капітальний ремонт вулиць Лесі Українки та площі Міцкевича розпочали у вересні 2017 року. Станом на зараз він досі не завершений. За словами начальника комунального департаменту Михайла Смушака, на це є причини. Можливо, ми б були трошечки працювали швидше, якби не одне але. Наполягаю в тому, що в процесі, коли почали виконувати основні роботи, виникли проблеми із мережами. Тому що ми пам'ятаємо, що газовики по місті поміняли свою мережу з вводами до кожного будинку. Тобто воно десь не було передбачено обленерго. І
теж вони вирішили за свої кошти, знову ж таки, частково зробити перекладку всіх мереж. Саме зараз не влаштовую, тому що вона ще не дороблена. По пересуванню, в першу чергу. Важко пересувати, дуже багато тут копчення людей, і тому важко пересуватися. Хотів би, щоб чим швидше добудувалась вулиця, доробилась. Завжди для того, щоб був якийсь результат, потрібно перейти і перетерпіти певний момент незручностей. Все ж таки те, що тут складно з добиранням, проїздом і тим, щоб пройти, вартує того, щоб потім насолоджуватись красою міста в нормальному стані. Щодо паркувальних місць, то їх не збільшували. Мирослав Федорків каже, їх буде 43. Змінять тільки конфігурацію. Рух буде однобічним. Та це на пішохідну зону не вплине. Раніше позаду нас була парковка діагональна, так вона не є найкращим варіантом паркування, тому що автомобілі припарковані під кутом до бордюру, вони захаращують вулицю, будемо говорити прямо. І вони були впритул до тротуару. Натомість проектом реконструкції передбачено змістити автомобілі в іншу сторону вулиці, до скверу, там для того, щоб збільшити простір візуально для людей, для пішоходів. Остаточну дату завершення ремонту не називають. Мирослав Федорків каже, вулиця Лесі Українки завершена на 95%. Щодо площі Міцкевича, то тут найближчим часом розмістять вуличні меблі та встановлять освітлення. Залишається доставити бруківку та висадити дерева. Христина Дичаковська, Юрій Присяжнюк, Андрій Шостакевич, UA Карпати. Іноземні студенти медичного факультету номер 2 у Жгородського національного університету вийшли на страйк-протест біля будівлі ректорату. Причиною акції стали питання ліцензійного іспиту «Крок номер 2», які, за словами студентів, не відповідали літературі, котрою користувалися на факультеті під час навчання. Нагадаємо, що в середу така ж акція протесту відбулася в Івано-Франківську. Ми готуємо листи по всій Україні, не тільки від нашого університету, а з Харкова, Одеси, Івано-Франківська. Багато університетів це підтримують і надсилають офіційні листи до Центру тестування при Міністерстві охорони здоров'я України. А з університетом у нас немає проблем. Так, ми протестували, просто щоб просити підтримки від нашого університету. Це не було проти університету, це було до Центру тестування при МОЗ України. І тепер наш ректор, наш декан, всі посадові особи нашого університету нам допомагають. І я сподіваюся, що ця проблема буде вирішена. За словами декана, зараз керівництво вищої студентсько-медичного факультету консультується із викладачами та іноземними студентами інших українських вузів для того, аби подати спільну заяву до Центру тестування при Міністерстві охорони здоров'я України із вимогами роз'яснити дану ситуацію. Не повний аналіз, але достатній для того, щоб дійсно виявити значну кількість нових питань, питань, які не відповідають базі, некоректних питань, а також питань, які спірні. Я думаю, що ми вже сьогодні звернемося до центру тестування з проханням на те, щоб вони дослухалися до вимог не тільки наших, а всього студентства іноземного, і пішли на якийсь компроміс, пішли їм на зустріч. В якому вигляді це буде, я не можу сьогодні сказати, чи це буде повторне складання, можливість повторного складання в найближчий час, чи це буде анулювання тих питань, які є спірні, і неврахування їх у загальний бал, це вже не їх розгляд. Сьогодні у всіх школах Івано-Франківська відбулись урочисті лінійки з нагоди свята останнього дзвоника. На одній із них побувала і наша Галина Марійчин. Урочиста атмосфера, квіти та сльози. Так завершився навчальний рік Івано-Франківському природничо-математичному ліцеї. Сьогодні гостіни покинуло 87 випускників. Серед випускників нашого навчального закладу є майбутні два стипендіати президента, які здобули перші абсолютні місця на Олімпіаді з економіки. Це Росткович Софія і Тихомиров Валентин. А також в цьому році стіни нашого ліцею покидає Кучеренко Володимир, закінчує навчання. За результатами року в ліцеї він визнаний як учень року. Я хвалитися не люблю, бо мої здобутки не є зовсім невеликі. Так
про свої досягнення на всеукраїнських олімпіадах з економіки каже Володимир Кушніренко. Хлопець розповідає, що цим предметом почав захоплюватись з 8 класу та планує й надалі його вивчати. Для мене такої цікавості не представляло, бо я не знав, що це за наука. Але, будучи на уроках мого вище заданого вчителя Петра Михайловича, я зрозумів, яка це цікава наука, тим більше він всіляко сприяв, заохочував, він старався завжди похвалити за кожну правильну відповідь. Не приховує емоцій випускниця ліцею Діана Вережак. Дівчина каже, попереду на усіх випускників чекає насичене літо. Не віриться, що сьогодні пройшло 4 роки після того, як ми вступили в наш ліцей. Попереду в нас ще багато ЗНО, тому що позаду нас лише математика і українська. Насичене дуже літо, тому що буде вступ в університет, можливо, зміна міста, можливо, хтось вийде. В кожного з нас різні дороги. Ну, це трошки було сьогодні сумно це усвідомлювати. На спогад про рідний ліцей, про ваше дитинство. Відпускаючи кульки в небо, випускники попрощалися зі своїм дитинством та школою. Галина Марійович, Роман Булелик, Андрій Шостакевич, ЮА Карпати. 100 плакатів із 36 країн світу, зібрані українським графічним дизайнером Миколою Коваленком, сьогодні презентували в Івано-Франківську. Виставку «Shut Up! Голос демократії в небезпеці» відкрили в Палаці Потоцьких в межах міжнародної дизайн-конференції. Роботи, що присвячені журналістській цензурі, бачила моя колега Ірина Андріїв. Організатори розповідають, що ці плакати – це реакція світових дизайнерів на вбивство словацького журналіста та його нареченої. На виставці – тільки частинка з них. Близько 400 робіт з 36 країн світу, причому роботи є дуже різні. І географія авторів цих робіт, вона не обмежується лише, наприклад, східною частиною Європи чи західною. Є роботи з Ірану, є роботи з Південної Кореї, є роботи з Японії, є навіть роботи з Мексики. І зараз тут, на Палаці Потоцьких, ви можете бачити вибірку 100 найкращих плакатів, які відібрали організатори цієї плакатної акції. Марина та Ольга – дизайнери, тому їм особливо цікаві ці роботи. Тема цензури зараз дуже актуальна. Найбільше мені сподобався цей от плакат з дівчиною, який замість рота кнопка «Delete», тому видалити голос, щоб люди не могли казати правду, що відбувається насправді. Виставка «Shut Up», яка, мені здається, дуже яскраво демонструє, що у наш час, на жаль, демократія – це лише умовність. Це лише те, про що усі говорять, але чого насправді не існує. І про те, що зараз люди, які говорять правду, дуже часто наражають себе на небезпеку. Виставка із 100 плакатів під назвою «Shut Up», тобто «Мовчи», присвячена не свободі слова та небезпеці журналістської діяльності, у Палаці Потоцьких триватиме до 8 червня. Проте за якість самих робіт організатори не ручаються, адже на них можуть повпливати погодні умови. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич, ЮА Карпати. Ну що ж, у мене на сьогодні все. В студії був Андрій Панків. Завтра о 19:00 ми підіймемо підсумки тижня, що минає. А наступний випуск новин в прямому ефірі вийде вже у понеділок о 19:00. Хай вам щастить!